Не вживайте алкогольних напоїв. Алкогольне сп'яніння сприяє високій втраті тепла, в той же час викликає ілюзію тепла. Не паліть на морозі. Паління зменшує циркуляцію крові і робить кінцівки більш уразливими до дії холоду. Одягайтесь так, щоб між шарами одягу залишався прошарок повітря, який утримує тепло. Верхній одяг бажано носити непромокаючий. Тісне взуття, відсутність устілок, може створювати передумови обмороження. У вітряну погоду відкриті ділянки тіла змащуйте спеціальним кремом.